Всім привіт! Сьогодні на сайті НБУ в продажі була монета «Воєнна розвідка України». Я вирішив записати, як буду намагатись її замовити. Цікавий момент. Спочатку, коли опублікували новину про цю монету, тираж було вказано так – оголошений 0, фактичний 75 тисяч. Скоріше за все, це була помилка, мабуть, навпаки мало бути. Потім змінили на оголошений 75, а фактичний 50 тисяч, тобто зменшили кількість монет в порівнянні з планом. Як воно насправді, ми, мабуть, ніколи не дізнаємось. В 10:00 продаж монет не почався. Я вже почав перейматись, може знову з'являться з затримкою і не встигну нічого замовити. Але в 10:01 монета з'явилась, замовити її вийшло без проблем, в продажу було 10 тисяч монет. Замовляв по одній монеті собі і дружині. На жаль, в цей раз крім цієї монети нічого більше не викинули в продаж. В 10:02, тобто через одну хвилину продажів, розібрали 3,5 тисячі монет. Я вирішив прослідкувати, скільки часу пройде, поки розберуть всі. До речі, не зовсім зрозуміло, монета просто в капсулі, чи все ж таки в сувенірній упаковці? Бо в описі до монети не вказано, що є упаковка. А в Буданова та Пишного була сувенірна упаковка. Мені б теж таку хотілося. Подивимось, що приїде. В 10:10 залишилось менше 1000 монет. Остання 1000 вже не так швидко розкуповувалась. О 10:13, 14 залишилось 151 монета, і сума залишку перестала зменшуватись. Думав, може всі бажаючі купили і буде висіти залишок. Але ж ні, в 10:15 залишок став 0. Все розібрали. Виходить, приблизно за 13-14 хвилин розібрали 10 тисяч монет.
І це ще не все. Потім в 10.30, а може і раніше, знову в продажу з'явились монети. Залишок був 9932. Може це був глюк, а може вирішили ще раз викинути, неясно. Напишіть, може ви змогли замовити в цей час? А в 10.33 сторінка з монетою стала недоступна. Мабуть, все ж таки випадково їх викинули в продаж повторно. Цікаво, чи встиг хтось все ж таки замовити в 10.30? І чи отримують вони монети? Ось так пройшли торги на монету «Воєнна розвідка України». Будемо чекати, як пройдуть торги на монету «Борщ». Сподіваюсь, так само без проблем вийде замовити цю монетку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.